Ситуація в місті Перещепиному Новомосковського району стабільна. Вся інфраструктура та комунікації функціонують. Школи навчають близько 2000 дітей в дистанційному режимі. З них 32 – внутрішньопереміщені. Міський голова Перещепиного Ярослав Цвіркун зазначив, бізнес та аграрії в громаді працюють. Також надається гуманітарна допомога всім постраждалим. Всі об'єдналися задля нашої перемоги. Центр надання адміністративних послуг на території нашої громади функціонує в стабільному режимі. З 8 ранку до 15.00 надається більше 100 послуг нашим мешканцям, і це соціальна громада. За час війни, за цей місяць, за 36 днів у нас було зареєстровано 9 новонароджених хлопчиків, це майбутні захисники нашої держави. Крім того, був зареєстрований один шлюб. Центр надання адміністративних послуг разом у співпраці з Центром надання соціальних послуг нашої громади комунікують і тісно взаємодіють для того, щоб надавати все можливі послуги нашим переселенцям. Адже на сьогоднішній день на території громади зареєстровано 599 внутрішньопереміщених осіб, також багато діток. Ми у кожному старостинському окрузі сформували центр допомоги, центр формування волонтерської допомоги. У нас на території 4 старостинських округа, так Перещепинська міська рада. Всі працюють активно.